У Гарвардському університеті більшість семінарів, досліджень та доповідей на українські теми відбуваються під егідою Українського дослідного інституту. Проте в Гарварді є і інші заклади, в яких працюють експерти, які займаються питаннями України. Наприклад, в школі Державного управління імені Кеннеді є дві програми, які зосереджуються на питанні української безпеки. Заступник директора програми «Національна безпека України» Сергій Конопльов каже, що його проєкт має два напрямки – обговорення питання співробітництва України із західними структурами оборони та вивчення питання реформи Збройних сил та цивільного контролю над Збройними силами. Найважливіший захід програми – це щорічний двотижневий семінар в Америці для 30 українців, що відбувається в грудні. І вони не тільки військові, десь 50% – це з Міністерства оборони, а ми ще запрошуємо до цієї програми людей, які працюють у сфері озброєнь, також оборони, національної безпеки, розвідки. Того разу ми запросили кілька людей з парламенту, з Кабінету міністрів, з Міністерства економіки, Міністерства внутрішніх справ. Тобто в нас не тільки військові, а люди, які працюють над проблемами оборони та безпеки в різних агентствах та міністерствах. Українські гості мають нагоду спілкуватися з американськими колегами, слухати доповіді експертів, відвідати військові бази, обговорювати важливі питання з представниками Пентагону, Державного департаменту та Конгресу. Однак Сергій Конопльов підкреслив. Американці не навчають українців, як це треба розбудувати збройні сили або як спровадити цивільний контроль. Це є такий діалог. Бо люди, які приїжджають з України, вони приїжджають з високих посад, і вони теж знають, як це робити. Але це дуже бажано, що тут є така можливість, щоб вони спілкувалися, якісь були контакти, вони читали, що нове робиться в Сполучених Штатах та в інших країнах, і приїжджали до України, і вже бачили, і дивилися, що можна спровадити в Україні, що буде добре для України, що ні. Сергій Конопльов додав, що українці, які приїжджають на семінари, часто не знаходять часу для спілкування між собою в Україні. Отож, це для них унікальна можливість для влаштування дискусії. Тим часом, координатор іншої програми Гарвардської школи управління, а саме проєкту з питань української безпеки, Оля Олекер, розповіла, що її програма зосереджується більше на високопоставлених особах, на теперішніх впливових керівниках, ніж програма Конопльова. Наприклад, у рамках її програми у квітні цього року було влаштовано робочу нараду у Вашингтоні в справі України і НАТО за участю заступника держсекретаря США Строба Талбота, нинішнього міністра закордонних справ України Бориса Тарасюка, колишнього заступника міністра оборони США Ештона Картера та інших осіб. А чи такі наради якось вплинули на американську чи українську політику? Оля Олекер говорить. I think it takes time to see what kind of changes they lead to. I think by providing a forum for discussion and by ensuring that these issues do get raised. Я думаю, що мине трохи часу, поки ми зможемо сказати, які зміни це принесло. Я вважаю, що створивши форум для дискусій і домігшись того, що ці питання будуть обговорені американцями, українцями та представниками Європи, ми зможемо сприяти ширшому обговоренню цих питань. Оля Олекер підкреслила, що програма не підштовхує Україну до членства в НАТО. Це має вирішити Київ, каже вона. Однак керівники програми вважають, що участь України в програмі НАТО «Партнерство заради миру» треба наповнити реальним змістом, щоб це було подібне до справжнього членства в НАТО. Директором Гарвардського проєкту з питань безпеки України є колишній заступник міністра оборони США Ештон Картер. До речі, до квітневої конференції був причетний і колишній міністр оборони США Уільям Перрі, який зараз викладає в Стенфордському університеті. Отож, Картер і Перрі, які разом працювали над питаннями ядерного роззброєння України в адміністрації Клінтона, пішовши у відставку, далі цікавляться роллю України в безпеці Європи, зазначила Оля Олекер. Повідомляв Адріан Кармазин, Голос Америки.